Вчаться нищити окупантів за допомогою FPV-дронів. П'ятеро військовослужбовців ЗСУ, які нині воюють на запорізькому напрямку, пілотують на симуляторі. Комп'ютерній грі, що максимально наближена до реальних умов, розповідає інструктор з керування БПЛА на позивний «Шкода». Хлопці приходять різні. Більше приходять, звичайно, з нульовим досвідом. Ми розповідаємо, навіть як тримати пульт, як тримати пальці на стіках, заряджання батарей, що стоїть, складається дрон. З нуля опановує пташку військовий на позивний «Полтава». У мене є досвід в «Мавіках». От, ми на «Мавіках» літали до цього. Але коли в машину прилетів FPV, то я вирішив помститися і перейшов на FPV-дрони. Захисник розповідає, торік відправив родину за кордон та добровільно вступив до лав Збройних сил. Нині вже понад рік служить в аеророзвідці. Минулого року я був в Києві на навчаннях, проходив там десь в серпні місяці, отримали атестати на «Мавіки» і вже на «Мавіках» літали на Херсоні, на Солідарі і тут на Запорожжі. А потім нас відправили сюди на навчання. І тут вже інструктори нам трошки розказують, бо самому вчитись важко, багато чого не розумієш, багато чого не знаєш. Вчиться керувати безпілотником на симуляторі і боєць на позивний «Струна», який розпочав свій військовий шлях в 2015 році. Вже бойові самі виїзди в мене з 16-го року, це було Донеччина, там це Світлодарська дуга, село Троїцьке, там місто Попасна ми тримали там. Перші бойові вильоти «Струна» здійснив цьогоріч у серпні. Втім, військовий каже, досвіду саме на FPV-дронах йому бракувало. Саме головне – це терпіння. Всьому ж треба мати терпіння. Якщо є терпіння, немає нервів, то всього не розбиваєш пультак, не купляєш другого. Аби військові розпочали пілотувати на відкритій місцевості, вони повинні відпрацювати на симуляторі не менше 36 годин, каже інструктор «Шкода». Після захисники виїжджають на полігон. Розбити зразу по парам, перший і другий номер. І зразу перший номер готує апаратуру, другий номер перепровіряє пропелери. На полігоні бійці відточують навички, що здобули на симуляторі. Інструктор запевняє, кожен рух повинен дійти до автоматизму, адже на фронті зайва секунда – це життя військового. Наприкінці навчання бійці здають екзамен та отримують сертифікат. «Шкода» розповідає, з липня встигли навчити керувати БПЛА понад півсотні бійців, які воюють на Донецькому та Запорізькому напрямках. Каже, в учнів були вже і трофейні вильоти. Це на вимані. Наші студенти, так сказати, на вимані вони підбили спочатку два танки. І потім уже після цього, буквально через тиждень, вони відпрацювали ще по техніці і плюс по окопам противників. Тобто вже ми довольні і своєю роботою, і довольні хлопцями. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.